Близько 300 власників залізних коней сьогодні приїхали до Хмельницького на відкриття мотосезону. Це представники мотоспільнот з Києва, Львова, Івано-Франківська, Тернополя. Ну і також, звичайно, Хмельниччини. Відкриття мотосезону 2024 відбулося у парку імені Михайла Чекмана. Я Оксана, я приїхала з міста Бориспіль. Я раніше тут проживала, тут у мене багато друзів. Байкерка Оксана розповідає, її любов до мотоциклів зародилася у 13 років. Відтоді вона їздить за кермом. Мотоцикл – це як для мене стиль життя. Я з ним сама доглядаю, я замінюю масло, я там полірую його, полірувала диски сама. Ну, так, по мірі я можу його сама обслужити, але якщо щось серйозне, я відвезу, щоб техогляд це зробив. Мама каже, ну коли вже ти вже цей мотоцикл продасиш там і займешся чимось серйозним. Я кажу, то що ж це не серйозно. Головний організатор заходу Сергій Дамаскін говорить, байкери з різних регіонів зібралися, аби підтримати збір коштів на потреби 19-го окремого стрілецького батальйону та подякувати воїнам, зокрема, й за можливість кататися. Я вирішив зробити збір для військових, зібрати кошти для автомобілів і заодно це все з'єднати з відкриттям мотосезону. У мене свій автосервіс, я роблю автівки безкоштовно хлопцям або 50% зі свого, там, що в мене є коштів. Хлопцям дуже срочно потрібні зараз автівки, я через інтернет не зміг зібрати. Я вирішив зробити отак от, об'єднати людей, щоб ми допомогли тут хлопцям на передовій. Сергій Новіцький очолює міжрегіональний мотоклуб Хмельниччини «Сірі Лорди». Розповідає, серед тих, хто наразі боронить Україну, чимало їхніх одноклубників. Багато хлопців служить. Слава Богу, нема нікого з наших загиблих. Як можемо, так і підтримуємо, завжди тримаємо на контакті. Ми більшості допомагаємо 3-й танковій залізній бригаді Ярмолинецькій, тому що наші хлопці багато там служать. На запитання, коли захопився мотоциклами, відповідає. Це було 10 років назад, всього лиш навсього, 23-24 роки я відчув, що це таке мотоцикл, і воно закралося в серце, полюбив на 100%, це вже друга сторона мого життя. Хмельничанин Роман їздить на мотоциклі 3 роки. Розповідає, має і негативний досвід. Це мій 3-й мотоцикл, їжджу я 3-й сезон, в тому році попав в серйозне ДТП, у мене там імплант в нозі, рука не піднімається, але це мене не зупиняє. Цього року вирішили зробити мотовідкриття. Основною метою є збір на 19-ту ОСШБ, допомогти якось хлопцям. Треба долучатися до збору, щоб скоріше закінчилася війна. Якщо ми не будемо допомагати, нічого не вийде. На жаль, і є мої друзі, близькі, які померли, на жаль, на війні. І мені дуже шкода. Так. Багато моїх друзів і знайомих на війні. Під час заходу проводилися конкурси та аукціони, працювали ярмарок та фастфуди. Зі слів організатора, увесь дохід цього дня буде спрямовано на потреби 19-го окремого стрілецького батальйону. Наталія Поляниця, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.